Діти подумають, що за. Бувайте не треба, бувайте та зайве. Можливо, можливо. Можливо, саме мам. Мама-мам. Можливо, саме вам. Олівець – річ універсальна. Що таке? Що не так? Це олівець. Тож, друзі, будьте дуже обачними і обережними, одночасно хотіла сказати. Обережними. Я й не замітила. Скільки ж клопіткої праці. Покривай захисною плівкою, кліпить камінці. Що ти гониш, як на пожар? Ех, каблучки золота.